Отже, маємо перші рейтингові списки рекомендованих до зарахування на бюджет. Уже є. І я впевнена, що автоматизація, цифрові системи і роботизація не знищать економіку країни. Попит на технічні спеціальності є також. Дніпровський заклад вищої освіти в лідерах рейтингу технічних університетів України. Вступна кампанія 2018 виходить на фінішну пряму. Про рейтинги, терміни і додаткові можливості, про перших щасливчиків, про все, що потрібно знати цьогорічним абітурієнтам, говоримо прямо зараз. Антон Демура, заступник директора Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, сьогодні з нами в студії. Доброго вечора. Знаємо, що до вас сьогодні, як ніколи, гарячий день, але щиро вдячні, що з нами сьогодні також Тетяна Величко, завідувач сектору фахової передвищої освіти цього ж департаменту. Мої вітання. Ну і дуже приємно, що з нами сьогодні і вища освіта, і середня професійно-технічна. Олександр Азюковський, перший проректор Національного технічного університету Дніпровська політехніка. Доброго вечора. Доброго вечора. І Віктор Білокінь. Він сьогодні в нас представляє професійну технічну освіту Дніпропетровщини. Він директор профтехучилища номер 79. Мої вітання. Що ж, я щиро вітаю всіх вас і, звичайно, найщиріше вітання всім поки що абітурієнтам, які уже сьогодні зарекомендовані до зарахування на бюджет. Розділяємо з вами і вашими батьками, рідними, і, звичайно, друзями радість. Нехай навчання в вищій школі дається легко. І, звичайно, буде цікавим. Вітаємо і нашого Ігора Гапона, його донечку Олечку, яка вступила на бюджет і за 4 роки стане дипломованим режисером кіно і телебачення. Дуже сподіваємося, що Оля поповнить команду 34-ки і нові сили, нові знання. Це нові, ще рейтинговіші можливості нашого телеканалу. Вітаємо. Вітаємо всіх без виключення. Отже, про рейтинги. Перші рейтингові списки закладів вищої освіти, рекомендованих до зарахування на бюджет, є. Я так розумію, що, на жаль, попит побачити свої прізвища дав такий черговий такий зависла система. Правильно я розумію, Антоне? Ну, система не зависла, але дуже багато до системи звертань, тому зараз іде і підрахунок. Звісно, що всі з нетерпінням очікують своїх результатів. В цілому, у нас з вами, якщо брати лише нашу область, 22 університети в області діють, ну, академії, інститути, тобто, ну, університети вважаємо. Ну, і ми, як відомо, є вузівською областю, чим ми і пишаємось. Чудово, я щиро, дійсно, ще раз вітаю вас всіх без виключення. Вітаю, знаю, які дуже гарячі дні були у кожного з вас. І хочу сказати, чи можемо ми говорити, що вступна кампанія таки вийшла на фініш? Звичайно. Звичайно. Звичайно, попит є. Дуже, ви знаєте, так приємно, що у нас не лише економічні спеціальності мають попит, але от ми зараз з Олександром Олександровичем розмовляли і з колегами, ділились враженнями впродовж вступної кампанії. Майже всі наші вищі навчальні заклади мають заповнені, скажімо так, свої обсяги, потребу по більшості напрямів, в тому числі і технічних, а не лише, як ми вже звикли із року в рік казати, що у нас велика потреба в економістах, в юристах, а всі інші нікому не потрібні. Потрібні, і молодь це вже зрозуміла. Дивіться, а перші рейтингові, чому перші рейтингові? Чому їх так називають? Давайте розкажемо всім, щоб не хвилювалися, особливо батьки. Я розумію, що всі вже чули все. Які етапи вступу? Давайте ще раз нагадаємо основні етапи вступної кампанії до зарахування вже. Перед зарахуванням, даруйте. Дивіться, кожен абітурієнт, коли подає заяву, свої оригінали документів подає в певний університет. В цілому має право подати 7 заяв. І от там, де є оригінали документів, це і є перше рейтингове місце, яке і, ну,
передусім має можливість отримати бюджет. Бути зарахованим. Бути зарахованим, так. Я хочу доповнити Антона Львовича, чому їх називають саме першими рейтингами, тому що сьогодні абітурієнти отримують саме рекомендації до зарахування, але це не є самою процедурою зарахування, тому що для того, щоб абітурієнт був зарахований в навчальний заклад, він повинен виконати певні вимоги. І які, це дуже і дуже так, важливо. Які потрібно виконати у встановлені терміни. Тому... Що значить бути рекомендованим до зарахування? Дивіться, от ми сказали, що вони виставляли пріоритети, і це вищі навчання заклади вищої освіти. То чи значить це, що вони також мають зараз, якщо вони не здавали оригінали документи, поспішити і в які терміни здати документи? Вони взагалі-то, враховуючи, що вони подавали документи через електронну систему, то оригінали наразі знаходяться у них на руках. На руках. Так. І сьогодні, отримавши в своєму електронному кабінеті рекомендацію до зарахування на бюджет в певний навчальний заклад, вони повинні до 18 години 6 серпня принести в цей заклад оригінали документів. Якщо вони цю вимогу не виконують, то 7 серпня виходить наказ про зарахування, а такий абітурієнт виключається з рейтингового списку. Тобто він втрачає своє право на навчання за бюджетні кошти. Ну тут, напевне, важливо також зазначити, що 18 година 6 серпня – це такий дуже крайній так, дедлайн. Не треба зволікати, тому що я знаю, що відкладають… Так, у нас ще є попереду 5 днів, будемо думати, що варто робити, тому що, можливо, не... а намагалися. Ну, я б сказала навпаки, тому що от сьогодні, як, ну, навіть у нас були телефонні дзвіночки, коли абітурієнти телефонували і хвилювалися, що у них в електронному кабінеті ще не висвітлилася інформація про рекомендацію, а потім буквально через годину вони телефонували і казали, ми отримали рекомендацію, що нам потрібно, я готовий сьогодні вже їхати здавати оригінали документів. Тобто, навпаки, вони намагаються, мабуть, ще по старій звичці, як можна швидше здати, щоб не втратити своє право навчатись на бюджеті. Це правильно? Я не можу сказати, що це правильно, тому що є, не відкладати все на є встановлені 6 терміни. Якщо людина прийде 6 серпня в 17 годині, то у неї приймуть ці оригінали документів і вона не втратить своє право навчатись на бюджеті, якщо вона була рекомендована. Тобто своє право вони вже не втратять, якщо виконають умови, встановлені терміни. Олександре, скажіть, будь ласка, Дніпровська політехніка, як ми тепер називаємо гірничий університет, скільки заяв цьогоріч до вас, абітурієнтів, надійшло від абітурієнтів? Цей рік є досить вдалий для Дніпровської політехніки, незважаючи на те, що у цьому році абітурієнти давали 7 заяв, а не 9, як минулому, ми отримали більше заяв, ніж минулоріч, на 400. Взагалі це понад 7700 заяв від майбутніх студентів, які будуть навчатися. А що стосовно ще одного важливого етапу, ми отримали бюджетні замовлення за всім переліком спеціальностей, за яким здійснюємо набір. Це є важливим і також на 200 бюджетних місць більше, ніж минулий рік. Скільки сьогодні спеціальностей має політехніка? Сьогодні разом із освітніми програмами це сягає цифри 80. Чудово. Я хочу поцікавитись, от понад 7 тисяч абітурієнтів подали до вас заяви. Вони яким спеціальностям надавали переваги? Які спеціальності найпопулярніші були і найрейтинговіші? Ну, що, вищі. В нашому виші найбільш популярними було це, звісно, право, це менеджмент, це філологія, політологія, туризм, це економіка та біржова діяльність, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Це якраз є топовим спрямуванням, який користується попитом. Також туризм. Ну, ми говоримо в черговий раз про те, я розумію, що чимало таких рейтингових спеціальностей, але ми розуміємо, що цифрові системи, комп'ютеризація, автоматизація, вони таки потребують також кадрів, які б ці системи обслуговували, я так розумію, тому економіка наша не вмре. Я дуже в це вірю, що технічні спеціальності будуть набувати популяризації. І це правда, що сьогодні Дніпровська політехніка в лідерах рейтингу серед технічних університетів?
Саме так. Якщо брати рейтинг технічних університетів, ми посідаємо 7-е місце серед 30-ки університетів України, про що свідчать і рейтингові показники, та й результати в переліку списку рекомендованих. Що ж, вітаємо і весь ваш колектив, і тих абітурієнтів, які цьогоріч стануть вашими студентами. Скажіть, Вікторе, дивіться, от в вишах є такі от рейтинги, серед профтехосвіти є такі рейтинги, складається вже чи ні? Я розумію, що профтехосвіта сьогодні у такому стані реформування. Так, але у нас ще є місяць для набору, тобто у нас... Ми про це обов'язково поговоримо. Але чи є такі рейтинги? Чи хотіли б ви також мати такі рейтинги? Різних напрямках. Ми говоримо, що не тільки гуманітарна, загалом вища освіта, а технічна освіта – 7-е місце, Дніпровська політехніка. Я щиро пишаюся. Ні, у нас нема таких рейтингів. Я пропоную вийти з ініціативою до міністерства, щоб в ході реформування цієї ланки освіти також були рейтинги. Як ви гадаєте, Антоне, Тетяно, варто зробити такі рейтинги? Ви знаєте, ми в області у нас зробили такий рейтинг, розробили 27 критеріїв ефективної діяльності навчального закладу. І, власне кажучи, це наше таке, знаєте, ноу-хау, бо об'єктивних рейтингів, які б охоплювали всю сферу діяльності Зрозуміло. Навчального закладу, немає ніде. Це з одного боку. З іншого боку, рейтинг навчального закладу визначають роботодавці і діти, які йдуть. У нас є навчальні заклади професійно-технічні, в яких контингент понад 1000 дітей. Але це в великих містах. Ви маєте на увазі професійно-технічну освіту чи саме профтехосвіту? Профтехосвіту зараз говоримо, тому я ж розумію, що в вищій освіті є навчальні заклади професійно-технічної освіти, де невеличкі контингенти. На сьогодні позиція міністерства полягає в тому, що професійно-технічний навчальний заклад повинен мати контингент не менше 500 дітей. Тому ми і плануємо зробити оптимізацію мережі саме під певні критерії, враховуючи, звісно, ті критерії, які розробили ми стосовно ефективної оцінки ефективної діяльності навчального закладу, враховуючи демографічну ситуацію території, потреби роботодавців і розвиток економіки території, і критерії міністерства щодо контингенту навчального закладу. Тобто реформування триває і досить таки активно по різних напрямках, правильно розумію? Профтехосвіти маємо на увазі. Звичайно. Говоримо, Віктор, обіцяю, що ми обов'язково розкажемо про нові можливості профтехосвіти сьогодні, тому що, на мій погляд, всі говорять, профтехосвіта – це щось ось, а мені здається, що за профтехосвітою майбутнє, в тому числі економіки України, і я думаю, що мене всі підтримують сьогодні. Ми вже поцікалися політехніка, найрейтинговіші, найпопулярніші спеціальності. Що може, чи є загальна якась картина по в цілому вступній кампанії? Куди найбільше подалися абітурієнти на Дніпропетровщині? Які вищі навчальні заклади? Де найбільше заяв? Так, є така оперативна інформація. Звісно, що цьогоріч найпопулярнішими спеціальностями залишаються галузь медицина, найбільший попит на неї – правознавство, як було вже зазначено колегами, економіка, психологія, філологія, середня освіта. Тобто зараз все більше абітурієнтів бажають бути вчителями, Чудово. Що теж дуже приємно. Так. Тобто ми маємо от такі от, в принципі, схожі порівняльні характеристики на базі одного вишу і інші. Так. Я хочу дізнатися, а є аутсайдери? І як бути тим вищим навчальним закладом, якщо вони не набирають, не набирають абітурієнтів? Якщо контрактників на них там, ми розуміємо, що дуже велика кількість вищих навчальних. Ми знаємо, що Жовтоводська, філіал Жовтоводського інституту, він закритий, тому що маємо таку картину, що вони не набирають абітурієнтів. По цьогорічній вступній кампанії, чи буде таке, що абітурієнти там, скажімо, 20-30 абітурієнтів подали заяви, але це неправильно, напевне. Як буде такі ситуації? Поки що про це говорити зарано, тому що ще немає безпосередньо результатів зарахування, але враховуючи, що у наші заклади вищої освіти мають не тільки технічні спеціальності, але все ж таки і більш спеціальності економічного напряму, то сказати, що от навчальний заклад знаходиться в аутсайдерах, це недоречно, тому що все одно своїх абітурієнтів він знайде і своїх студентів він отримає в будь-якому випадку.
Дійсно важко таким навчальним закладам, які мають специфічні, більше специфічних спеціальностей, там металургійних, хімічних, у них справа трішечки, ну, їм тяжко на фоні національних університетів, які мають широкий спектр спеціальностей. А чому вони не спішать об'єднатися, стати потужним закладом, таким технічним? Давайте скажемо так. Наше з вами завдання – зробити нашу державою комфортну для громадян. Якщо взяти, і на це націлені наші реформи, які зараз відбуваються і на державному, і на місцевому рівні. Власне кажучи, та ж реформа децентралізації саме спрямована на це. А тепер давайте подивимося європейський досвід. Якщо взяти, от, приміром, країну не європейську, але світового лідера – Японію. Погодьтесь, рівень технологій, рівень освіти там один з найкращих. В Японії досить комфортно діють вищі навчальні заклади, університети, контингент яких складає 200, 300, 500 студентів. Ніхто не каже про їх закриття. У нас зараз під час дискусій, які відбуваються з європейськими партнерами, які ініціює Міністерство освіти, ми це питання також від області порушуємо, адже ставити в куті основним питанням контингент не дуже доречно. Якщо взяти канадський досвід, так там професійно-технічне училище має, середнє професійно-технічне училище, пересічне, має контингент понад мільйон учнів. Але там інша ситуація. Там учнем ПТУ є людина, яка купила фотоапарат в магазині, одержала сертифікат на 5 годин навчання, користування фотоапаратом, і лише після навчання користування цим фотоапаратом вона отримує гарантію на цей прилад. Те ж саме стосується мобільних телефонів, побутової техніки тощо. Тому контингент – це є орієнтовним все ж таки показником. Тут швидше треба говорити про наближення освітніх послуг до потреб громадян, наближення освітніх послуг до потреб роботодавців і якість освітніх послуг. Адже якщо навчальний заклад буде давати якісні послуги, то до нього абітурієнти будуть йти. Якщо будуть якісні освітні послуги, то роботодавці будуть замовляти кадри. І такий навчальний заклад буде розвиватися. Ну, я не можу натішитися, даруйте, що, наприклад, кажу знову ж таки, політехніки, 10 підприємств області, я так розумію, йдуть на зустріч, стали партнерами політехніки і не просто там замовляють кадри для своїх підприємств, вони створили технічну базу для практичних занять абітурієнтів. Це, ну, погодьтеся, що це дуже сьогодні важливо. І мені приємно, що це не одне-два підприємства, цілих 10 підприємств сьогодні йдуть на зустріч вищим закладам вищої освіти, щоб створити практичну базу, тому що ми знаємо, що завжди є теорія, але коли бракує практики, це дуже. Скажіть, будь ласка, як вдалося домовити? Де знаходити ці важелі впливу на роботодавців? Як шукати їх? Розумієте, для Дніпровської політехніки вже досить давно, близько 120 років, головним є бажання студента. Це задоволення потреб нашого студента. І ми є містком між роботодавцями України та нашими закордонними партнерами шляхом формування індивідуальної траєкторії і унікальних освітніх програм для наших студентів. Вони мають можливість отримувати унікальний практичний досвід в країнах Європейського Союзу і потім впроваджувати результати свого навчання на теренах України. Це дуже цікавить наших роботодавців, таких системних вагомих партнерів, як вертикальна інтегрована компанія «Дейтек», як Інтерпайп та інші подібні досить поважні, відомі організації. Тобто все-таки фахова підготовка кадрів впливає на такі потужні підприємства, щоб вони замовляли, не лише замовляли у вас фахівців, але й пропонували технічну базу для теоретичних занять. У такому випадку роботодавці є зацікавленими в наданні або площадки для практичних занять, або забезпечення доступу до унікальної інформації стосовно організації технологічного циклу видобування, або фінансування якогось часткового інвестування в освітній процес, придбання обладнання, оренда обладнання чи щось таке інше. Антоне, Тетяно, скажіть, будь ласка, як багато таких підприємств, які йдуть на зустріч навчальним закладам, вищим навчальним закладам і професійно-технічним, коли пропонують свою базу? Адже це, на мій погляд, найважливіше.
Фаїна, ще нещодавно у нас була дискусія, і ми звертались, наші директори, наші ректори, намагались потрапити на прийом до керівників підприємств для того, щоб отримати можливість надати практику для студентів. Хоча практику пройти, хоча б місяць. Там працевлаштування. На сьогодні ситуація докорінно змінюється. Нічого. Насправді. Чому? Наприклад, якщо взяти ті заходи, які проводить наш департамент, у нас є щорічна виставка «Освіта, кар'єра, суспільство». І раніше нашим досягненням було, коли нам вдавалося, нам, обладміністрації, запросити до участі в цій виставці представників роботодавців. В минулому році, коли ми проводили цю виставку, ми вже перейшли на формат профорієнтації дітей. Не з точки зору, що, шановні діти, йдіть вчитись до нашого університету чи нашого училища, бо у нас там один комп'ютер на 10 студентів, а у сусіда один комп'ютер на 15 студентів, тобто у нас є кращі умови, там кращі парти, більше комп'ютерів. На сьогодні вже роботодавці разом з нашими представниками навчальних закладів виставляли свої стенди. Був стенд навчального закладу і був стенд роботодавця. Роботодавці робили поряд своїми стендами майстер-класи. Нічого собі. І роботодавці показували. Давно не було на виставці, напевно. Запрошуємо вас. Завітаю. Коли будемо проводити, восени у нас, так, мабуть, вона буде. Вона двічі на рік і восени, і на весні. В листопаді. Так. То роботодавці показували свій стенд своїми умовами праці, соціальним пакетом, зарплатами. І якщо діти, ви хочете, щоб там діти, батьки, хочете, щоб ваша дитина або ви, діти, працювали на нашому підприємстві, отримували зарплату, ви можете познайомитись з стендом цього навчального закладу, здобути освіту там, і звідти ми вас візьмемо до себе на роботу. Тобто вже наші роботодавці починають дивитися не лише на сьогодення, а проробляти свої бізнес-плани, розуміти, що апаратура – це дуже добре. Але жоден станок без працівника нічого не зробить. Жодне підприємство без грамотного менеджера, комп'ютер без грамотного не логістика врятує. Не буде працювати. Віктора, скажіть, будь ласка, я хочу зрозуміти, наскільки затребовані ваші спеціалісти? Ну, профтехучилище номер 79, більше добре всім відомо, як Петриківка. Де затребовані ваші спеціалісти? Чому у вас завжди такий шалений попит до вас потрапити на навчання? Ну, наше училище розвивається, у нас є, нам допомагають підприємства з працевлаштуванням, беруть їх з задоволенням на роботу і на навчання, проводять екскурсії, дарують обладнання, виставки організовують. І тому до нас приходять діти, навчаються і на художник розмалювання по дереву, і тракторист, і кухар-офіціант, і водій. А, тобто ви тепер не тільки вчите там розпис, і так далі, ви розширюєте перелік спеціальностей, правильно розумію? Так. За потребами часу. Так. Зрозуміло, саме чому ви таки стаєте все популярнішими. Обов'язково поговоримо про те, які ж з професій найбільш популярні серед вступників до професійно-технічної освіти, і в тому числі до вашого професійно-технічного закладу. Мені говорять, що, на жаль, шалений попит до сайту «Вступ.Освіта.UA», Олександр Олександрович, знаю, що ви поділилися з нами першими списками. Я попрошу їх показати. Звісно, ми не можемо показати списки всіх спеціальностей, яких сьогодні рекомендовані до зарахування на бюджет. Спеціальність, я так розумію, перша спеціальність – програмне забезпечення систем. Скільки тут бюджетних місць у вас маємо? Ми бачимо прізвища. Якщо хтось не зміг увійти, зараз, можливо, тішиться, що побачили свої прізвища. Скільки тут бюджетних місць? Ну, кількість бюджетних пропозицій відповідає максимальному порядковому номеру, тобто це 17. В даному переліку рекомендованих ми бачимо порядковий номер за рейтингом, прізвище, ім'я, по батькові, рейтинговий бал, який отримали абітурієнти,
Потім наступний стовпчик – це пріоритет, який поставив абітурієнт відповідно до свого бажання, середній бал його атестату. І в примітках, якщо ми бачимо, це перший номер, це примітка за квотою. У даному випадку це квота 1, це особливі категорії. Що це за особлива категорія? Що це значить для тих, хто, можливо, не розуміє, чому там цей абітурієнт з'явився? Це певні пільгові категорії, які опікуються окремим списком. Вони не в загальному рейтинговому списку, проте є рейтинг між ними. Тому там підхід такий же ж точно відносно максимального балу, середнього балу, який отримує абітурієнт у випадку наявності конкурсної ситуації. Ну, хто подавав до Дніпровської політехніки на філологію, якщо я не помиляюсь, також можуть зараз подивитися список. Дякую, що ви нам його передали. Тут, наскільки я розумію, 11 чоловік рекомендовані до зарахування. Ви зараз готуєте накази, і ці списки будуть вже завтра, я так розумію, можна буде ознайомитись навіть у самому закладі вищої у політехніці. Вже правильно? Сьогодні. Вже сьогодні будуть. Чудово. І кібер... Безпека. Це дуже популярна, я так розумію, спеціальність? Дуже популярна спеціальність. Це стабільна і висока рейтингова спеціальність. Бюджетних місця. Скажімо так, ми щорічно підтверджуємо високу якість наших випускників, що свідчить і високою довірою абітурієнтів, які звернулися до нас. На сьогодні абітурієнти, які побачили себе в списку рекомендованих, повинні ті, хто не приніс оригінали документів, здійснити цю акцію і побачити вже себе в наказі щодо зарахування. А я розумію, що зараз таким чином побудована система, що не ви, не вузи планують кількість і не міністерство планує кількість бюджетних місць, а бюджетні місця йдуть за абітурієнтами. Я правильно це розумію? Саме це співпало з вашими бажаннями вищого навчального закладу? Кількість 32 на кібербезпека. Сьогодні ми отримали високу довіру, це результат високої довіри абітурієнтів, оскільки взагалі ми маємо на 200 бюджетних місць більше, ніж минулоріч. Нічого собі, вітаємо, ще одне привітання. Це вагомий результат. Це результат командної роботи всього колективу Дніпровської політехніки і також тих пропозицій, які ми надаємо отримувачам освітніх послуг, нашим студентам разом із нашими закордонними колегами та партнерами-роботодавцями. Ну, скажіть, будь ласка, запитання і до Антона, і до Тетяни, і до вас, Олександре. Все втрачено, ті, хто планував на бюджет? Чи ще є шанси? Ні. Головне, що потрібно зробити ці діти, щоб не втратити шанс отримати своє місце за державним замовленням, це потрапити до переліку контрактних студентів. Вони сьогодні повинні, хто цього не зробив, подати свої документи до студентів-контрактників, майбутніх студентів-контрактників, для того, щоб з цього переліку вони могли мігрувати на місця, з яких вибули з різних причин. Не подали документів, щось не склалося, є життєві обставини із переліку рекомендованих на бюджет. От дивіться, ми сьогодні маємо списки рекомендованих до зарахування на бюджет. Так. Якщо хтось вирішить, що хоче, ну, змінив свої побажання, скажімо, не хоче бути філологом, а хоче бути філософом, а він зарекомендований до філології. Чи може він почекати ще свої черги на філософії, раптом там з'явиться бюджетне місце? Тетяно? Ну, такого вже на практиці немає, тому що коли абітурієнт рекомендований на бюджетну форму навчання за найвищим своїм пріоритетом, то всі інші його пріоритети скасовуються. Тобто по іншому пріоритету він вже не може бути рекомендованим на бюджетну форму навчання. Шанси тих, хто сьогодні не побачив себе в прізвищах рекомендованих на бюджетну форму, ще потрапити на бюджет є? Потрапити на бюджет шанси саме до університетів є у тих абітурієнтів, які мають спеціальні умови. Це певні категорії абітурієнтів, які мають право на переведення на вакантні місця державного замовлення, якщо вони вступили на контрактну форму навчання. Тобто тільки переведення, як сказав Олександр Олександрович. Так. Ну, я щиро вітаю не тільки Олександра Олександровича, а й весь департамент освіти, тому що отримати на 200 бюджетних місць більше, це, напевно, такий вагомий результат для всієї галузі освітньої Дніпропетровщини. Як багато таких університетів, які зарекомендували себе такими рейтингами, що мають набагато більше бюджетних місць на Дніпропетровщині сьогодні? Ну, ми пишаємося всіми нашими. Звичайно, без заперечення. Тому давайте ми пишаємося всіма.
Всіма. Зрозуміло, всіма. Не будемо виділяти кращих чи гірших. Так. Всіма. Пишаємося. Скажіть, будь ласка, я хочу запитати, ну, не потрапили на бюджет, але ми з Олександром Олександровичем говорили до ефіру і під час, ще сьогодні в обід, напевне, говорили про те, що вартість навчання, от, здається, так прагнув навчатися на бюджеті, не потрапив. Він каже, ви знаєте, така спеціальність і 12 тисяч гривень, то, напевне, може і багато, але по-іншому не можна. А мені здається, що 12 тисяч гривень на спеціальності, на що я не помиляюсь, комп'ютерним... Взагалі це 12-та галузь, це комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, автоматизація та комп'ютерні інтегровані технології – це цей перелік. Цей перелік. Як гадаєте, середній такий розмір за навчання, він набагато нижчий, ніж в європейських вишах. Я так розумію, що наші навчальні, вищі навчальні заклади все-таки зрозуміли, що не треба гнатися за грошима, потрібно давати якість освіти і середню вартість навчання, Антоне? Ви знаєте, ну, знову ж таки, ми зараз... Ми говоримо вже про контрактну форму навчання, вже розуміємо, та, що треба чекати нових списків. Насправді, контракту у нас вузи наближають до можливості наших абітурієнтів, наших громадян. Бо якщо брати європейський досвід, то в вартість контракту в тих же самих американських або англійських університетах закладається і розвиток університету. Закупівля нового обладнання, будівництво нових корпусів. На жаль, про це ми зараз не ведемо розмову, бо розуміємо, що рівень життя, так, є певні складнощі. З іншого боку, все ж таки, ми сподіваємося, що ми перейдемо на формат, в Європі є дві системи основні, да? Тобто є система, коли вища освіта безкоштовна, Німеччина, Чехія, та сама Польща, або безкоштовно для громадян шляхом того, що діти отримують гранти від держави. У нас на сьогодні ця система поки що, на жаль, не працює. Є система англійська або американська, коли вища освіта платна і там вартість контракту набагато більша, ніж у нас. Скажіть, Тетяно, Антоне, яка середня вартість от таких популярних спеціальностей сьогодні у нас на Дніпропетровщині? Ну, середня вартість найпопулярніших спеціальностей – це десь 12-15 тисяч гривень. Так. Тобто є шанси в тих, хто все ж таки… І як так розумію, що батьки, які працюють на підприємствах, вони ще мають можливість повернути за рахунок податків оцю суму вартості. Правильно розумію? Яким чином вони потім зможуть повернути? Подати до податкової? До податкової служби подається заява з відповідним пакетом документів. Тож тим нашим батькам абітурієнтів, які поступили зараз на контракт, раджу звернутися до обов'язково колег. Звернутися, не втрачати цей шанс, не думати, що це не для мене. Обов'язково намагатися повернути кошти. Ну і так, я все ж таки хочу додати ще, щоб ті абітурієнти, які не отримали можливість навчатися на бюджеті цього року в університетах, не засмучувалися, тому що ще триває прийом документів до коледжів. І дуже багато спеціальностей є в коледжах, які є популярними в університетах. Тобто ті ж комп'ютерні науки є і в коледжі. І абітурієнт сьогодні може вступити на навчання до коледжу, провчитися, отримати диплом молодшого спеціаліста. Ліста і потім йти за скороченою програмою за цією ж спеціальністю до навчального закладу. Отже, ми перейшли до профтехосвіти, до середньої ланки освіти, так? Як правильно називається? Коледжі? Ні, дивіться, це у нас з вами є три галузі шкільної освіти. Тобто є звичайні всім звичні школи, але старша школа третього ступеню, її можна загальну середню освіту повну здобути в школі. Можна здобути повну загальну середню освіту разом з професією в професійно-технічному навчальному закладі. Можна здобути її разом з спеціальністю в коледжі. У нас таких 61 коледж в нашій області. З них 17 коледжів державних з цього року передані на фінансування з обласного бюджету. Окрім них є ще коледжі комунальні, а саме педагогічні, медичні, коледжі культурного спрямування, які вже, ну, скажімо так, історично є обласною комунальною власністю і фінансуються з обласного бюджету. Але ж ми говоримо про 11-класників. Вони теж можуть стати студентами цих коледжів, правильно розумію? Так. Отже, я хочу, щоб всі, хто зараз, можливо, не має можливості там сплатити 12 тисяч гривень і піти на комп'ютерні системи до вищих навчальних закладів, спрямуйте їх до
будь ласка, що сьогодні пропонує професійно-технічна освіта, середня спеціальна освіта, правильно ми про це говоримо? Уже якщо говорити про... Професійно-технічна або, або середня спеціальна. Фахова передвища. Фахова передвища. Тетяно, розповідайте, які напрямки сьогодні нові пропонуються? Фахова передвища освіта більш все ж таки орієнтована на те, щоб після отримання спеціальності студент міг продовжити навчання в університеті. Тобто вона, фахова передвища теж має спеціальності економічного напряму, спеціальність право, яка теж дуже популярна, менеджмент, маркетингова діяльність. Тобто всі спеціальності, які затребувані в університеті, отримавши цю спеціальність в коледжі, може бути таким фундаментом для того, щоб вже йти навчатися в університет, маючи якісь певні... базові знання. Так. А збереглася та система, що вони, якщо це базовий коледж якогось університету, то вони вступають на третій курс? Чи це система? Так, вони вступають за скороченим терміном навчання, і якщо в цей заклад освіти виділені бюджетні місця саме за цією спеціальністю, то вони можуть так претендувати на бюджетні місця. Також вони можуть вступати на іншу спеціальність, тому що зараз у нас дозволено перехресний вступ. Тобто, отримавши одну спеціальність, студент може на базі цієї спеціальності вступати зовсім на іншу протилежну якщо спеціальність. Якщо цей коледж є базовим закладом? Ні, навіть якщо він не є базовим закладом. Так, в але на перший курс тоді? Ні, на третій також, курс, також але третій. Якщо він в такому випадку складається певна академічна різниця, яку студент повинен наздогнати. Тобто, ну, зазвичай навчальний заклад для цього встановлює, наприклад, якісь додаткові заняття у вихідні дні, щоб студент міг отримати певний перелік знань необхідних для того, щоб розпочати навчання за цією спеціальністю, та здавши іспит за цим, за результатами цього академічної цієї різниці, навчатися за цією спеціальністю. Скажіть, Олександре, у вас залишились базові коледжі, які пропонують своїм же студентам стати потім студентами політехніки? Саме так. В нас є декілька таких базових коледжей, і студенти реалізують своє право на, скажімо так, безперервну освіту в межах або спеціальності обраної, або реалізовуючи своє право на освіту в іншій галузі. Ці коледжі є на сайті вашої політехніки, саме з ними так. Можна познайомитись, де саме і що так. І як треба зробити, так. Ще час не втрачений. Тетяно, для тих, хто, можливо, не розуміється, не знається, де можна знайти інформацію, чи можна звернутися на вашу гарячу лінію, проконсультуватися, як буде, тому що зараз буде у вас, я так розумію, ще більш гаряча пора, тому що будуть ті, хто не знає, як бути далі, чи йти на контракт, чи у вас вистачить фінансів і сил, чи ні. Так, звісно, можна звернутися безпосередньо на нашу гарячу лінію, прийти до оперативної приймальні. Ми теж приймаємо особисто громадян. Хочу наголосити, що термін подачі документів на базі 11 класів до коледжів триває до 8 серпня. Тобто ще є час виважити своє рішення, прийняти рішення, чи йти на контракт, чи все ж таки спробувати вступити на бюджет до коледжу. Тому запрошуємо, ще є час. Це гаряча лінія міністерства, так, є регіональна гаряча. Також гаряча так. Лінія. Я дуже попрошу, щоб ми також її час від часу показували, нашого департаменту освіти і науки обласного. Отже, в професійно-технічна освіта у вас вступна кампанія триватиме ще довше, правильно розумію? Так. Розповідайте, знайомте, тому що, можливо, хтось не встигне на бюджет до 6-го, хтось не подумає, ну, можливо, мені не потрібна та зовсім така базова освіта, можливо, мені потрібні спеціальності, які затребувані сьогодні на ринку. Ті здобувачі освіти, які не зможуть поступити в вузи або в коледжі, вони можуть до 1 вересня прийти до нас на навчання. Аж до 1 вересня? Так. Міністерство затвердило правила прийому і термін прийому до 1 вересня. І вони можуть у нас навчатися рік, а потім знову спробувати себе на наступний рік поступати у вуз після випуску отримання диплому кваліфікованого робітника. Тобто у вас за рік можна отримати диплом кваліфікованого робітника? Так. Чудово. Скажіть, будь ласка, я хочу, до речі, поцікавитись. Цьогоріч профтехосвіта вперше здавала ЗНО, зовнішньо незалежне оцінювання. Наскільки успішним воно пройшло?
Ну, це було не так, це було ЗНО, але вони здавали державну підсумкову атестацію. Ну, даруйте, будь ласка, да. Говорити про те, наскільки вони пройшли успішно, ще немає можливості, тому що регіональні центри протягом серпня тільки опрацьовують всі результати, і десь на кінець серпня вже буде якась картина стосовно того, як пройшло таке нововведення. Ну, користуючись нагодою, Вікторе, я прошу, запрошуйте, які спеціальності сьогодні 79-те професійно-технічне училище пропонує і куди можна звернутися аж до 1 вересня? Ну, оскільки ми Петриківка, то, звичайно, це художник розмалювання по дереву. І на базі 9 класів, і 11. Це кухар-офіціант на базі 9 класів. І тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, Б1, слюсар-ремонтник і водій автотранспортних засобів категорії БЦ. Це одна професія. Також на базі 9 і 11 класів. От скажіть, будь ласка, які з цих професій не затребувані сьогодні на ринку? Де розбирають найбільше ваших випускників? В якому напрямку? Ну, от у нас трактористи-водії, слюсарі-ремонтники, вони у нас по державному замовленню, тобто буде через освітню субвенцію, не бюджет області. Це сьогодні затребувано, тому що розвивається фермерське господарство, розвивається, потрібно сільське господарство, потрібно вирощувати, збирати урожай, і діти охоче йдуть і опановують цю професію. Слухайте, тоді слюсарів запрошуємо у Дніпро. Вони в нас? Хай приїжджають до Дніпра, вони, тому що слюсарів у нас дуже не вистачає. Це інтегрована професія, складається з трьох: тракторист, слюсар і водій. А, оце ж так, він отримує. Скільки термін навчання? На базі 9 класів 3 роки, а на базі 11 класів 1,5 року. І таким чином можна отримати професію і далі продовжити навчання у вищому навчальному закладі. Є у вас базові вищі навчальні заклади, які беруть на третій курс ваших випускників? Так, діти йдуть, ми заключаємо угоди, і діти йдуть, поступають у вищі навчальні заклади. Цьогоріч найбільший конкурс, якщо можна так говорити, на які спеціальні? Що вже, куди найбільше заяв на сьогодні? На трактористів. На трактористів? Ну, це дуже чудово, що сільське господарство у нас відроджується, що трактористи також користуються попитом. Давайте ж, у нас залишається дуже мало часу. Антоне, коли розпочинається зарахування і перші списки на контрактну основу? Коли з'являться? Після 17-го числа ми отримуємо цю інформацію. Але я все ж таки хотів звернутися, користуючись можливістю, увагу наших глядачів на такому. Ми всі звикли сказати про те, що в наших університетах розвиваються нові технології, що наші студенти мають можливість навчатись за подвійними дипломами завдяки Болонській системі, отримувати одночасно дипломи нашого університету і університету європейського. І у цьому в наших університетах є дуже багато досягнень. А у наших колег з професійної освіти, от, наприклад, навіть Віктор Яковлевич, мій сусід зараз, так, у нього є двосторонні зв'язки з Литвою. Тобто не лише наші університети, але і наші училища мають вже міжнародні зв'язки. Більше того, зараз є програма Міністерства освіти, Кабінету міністрів, коли на заклади професійної освіти виділяються кошти на новітні технології. І, скажімо, якщо взяти Дніпропетровське вище професійне училище будівництва на розі колишнього проспекту Правди і вулиці Богдана Хмельницького, вони знаходяться, у них є центр новітніх технологій сантехнічних систем. Я не знаю жодного сантехніка, який вміє працювати з цими технологіями. Бо ці технології ще в Європі навіть не розповсюджені дуже широко. Наприклад, училище номер 75 в Покровці, вони отримали на понад 10 мільйонів гривень, вони закупили на сучасну техніку агропромислового напряму. Антоне Львовичу, це чудова дискусія. Я пропоную зібрати керівників цих професійно-технічних закладів тут в студії, розповісти про свої можливості, тому що у дітей, нинішніх випускників, є ще шанс отримати дуже затребувані професії і отримати базу на суперможливих устаткуванні, якого ще не мають навіть лідери такої освіти в Європі, я так розумію. Правильно розумію? Так.
Я даруйте, що вимушена сьогодні поставити кому у розмові або три крапки, тому що час ефіру, на жаль, уже вичерпано. Я завдячую, що в цю гарячу пору знайшли час поділитися найсвіжішою, найважливішою інформацією з усіма запатрієнтами і батьками. Я завдячую за те, що продовжуйте цю розмову уже наступного разу з директорами професійно-технічних училищ, тому що до 1 вересня у нас ще є час поговорити про реформи професійно-технічної освіти України і Дніпропетровщини в тому числі. Ну що ж, ще раз вітання всім, хто сьогодні побачив свої прізвища серед рекомендованих до зарахування на бюджет до закладів вищої освіти. Для всіх інших ще не все втрачено. Все найкраще попереду. Не втрачайте віру. Сьогоднішня наша розмова, сподіваюсь, була корисною не лише для цьогорічних абітурієнтів. Я дуже вірю, що ми розставили орієнтири і пріоритети і для тих, хто наступного року підкорюватиме вершини і вищої школи, і професійно-технічних закладів. Сьогодні ми говорили про фінішну пряму вступної кампанії 2018, про рейтинги, терміни і додаткові можливості, про перших щасливчиків, про все, що потрібно знати цьогорічним абітурієнтам і, звичайно, їх батькам. Всім без виключення добра і гармонії в оселях і серцях. Побачимось!